Я скажу буквально два речення і буду всіх дякувати. Ну я можу висновок зробити такий, якщо ви не заперечуєте, що перше для того, щоб нам вирішити от ті завдання, які перед нами стоять, це треба. Зберегти від великої політики регіональний, субрегіональний і базовий рівень, захистити його максимально від впливу великої політики це перший висновок, і це дасть можливість нам зберегти оце український простір, про який ми говорили на дискусії. Висновок другий я про нього говорив в вступному слові на пленарному засіданні: змінити свідомість. Повторююсь, змінити свідомість кожного з нас, людей, які поряд з нами, громад. Абсолютно в усіх аспектах переосмислити своє життя і відношення до нього. Третє це безумовно, ми зможемо зробити реформи, але якщо ми не зупинимося зараз і нам потрібні зміни до конституції, де про що говорив тільки що Анатолій Федорович і всі сьогодні колеги виступали, буде чітко записано, хто за що відповідає. Де ми розмежуємо повноваження, і де держава в Конституції раз назавжди візьме на себе зобов'язання, що за ті повноваження, які відповідає держава, вона їх фінансує в повному обсязі. А за ті повноваження, які на себе взяло відповідальність і має ці повноваження місцева влада в залежності від рівня, фінансує місцева влада. З урахуванням е, своїх податків, можливостей, і тоді людям буде зрозуміло до кого йти, як кого обирати, які які претензії до кого е, ставити, де е, є недоліки, де ризики, і тільки тоді буде дана ця відповідь. Якщо ми цього не зробимо зараз, то кожний раз це ризик. Змінюючи конфігурацію парламенту, ми е, будемо, ну як то кажуть, на гачку на такому. Кидатися то в один, то в інший бік, тому нам потрібні терміново конституційні зміни. І... Пакет документів я звертаюсь зараз до експертів. Тут багато людей, які якраз приймають активну участь в розробці цих документів, щоб зняти оцю напругу і заполітико... заполітизованості. А сьогодні показати основні проекти законів, які підтвердили про те, що зміни до конституції вони ну, дійсно виважені, вони збалансовані, вони відповідають сьогодні кращим європейським практикам. Я маю на увазі. Показати сьогодні всьому суспільству, першу чергу, народним депутатам, проєкт закону по префекта, показати зміни до закону про місцеве самоврядування, підготувати проєкт закону про ліквідацію державних адміністрацій на рівні районів і областей, підготувати, ну я не буду прираховувати. Той необхідний проект законів, який б сьогодні суспільство почало обговорювати, і зрозуміло, що те, що написано сьогодні, проголосовано в першому читанні народними депутатами України Верховної Ради щодо змін до конституції, це дійсно серйозно, це необхідно і механізм реалізації буде через ці проекти законів, які вже напрацьовані, які є і сьогодні передані для обговорення в суспільство. Я е, дякую всім за участь у. Цікаві дискусії, особливо всім спікерам, всім, хто нас слухав. Було, я думаю, цікаво, і думаю, до кінця дня у вас відбудуться ще дуже гарні зустрічі. За завершенні яких ми зможемо зробити підсумки. Дякую. До побачення.